Рівненські підприємці готові фінансово долучитися до підтримки тероборони. Про це сьогодні говорили на засіданні, де зібралися військові та представники бізнесу. Під час розмови озвучили основні напрямки співпраці та визначили ряд необхідних речей, які слід придбати найближчим часом. Міський голова Рівного говорить, що така потреба виникла не через брак коштів у бюджеті, а довготривалий процес закупівлі. Дуже часто ми стикаємося з певними бюрократичними механізмами, які не дозволяють оперативно вирішити ті чи інші завдання, які потребують наші військові. До прикладу, закупівля тих чи інших товарів, речей, виключно зараз ми як місто можемо звершувати і використовувати кошти міста виключно програмно-цільовим методом, через тендери, через закупівлі. А це, як правило, місяць, півтора, два і так далі. Мова не йде про забезпечення тероборони зброєю та одягом. Цим повністю опікується держава. Але гостро постає питання з обладнанням приміщень, де базуються полки. Банально просто виникає потреба інколи в, наприклад, в техніці, оргтехніці, ноутбук, принтер, сканер для їхнього розгортання більш, скажімо так, і оперативної роботи з паперами, облаштування кімнати зброї. Беремо на себе зараз максимальне зобов'язання підтримати міський тероборону, облаштувати їм двері броньовані, градки, сітки, сигналізація, спостереження і охорона, для того, щоб завезли зброю і щоб ми почувалися безпечніше. Вирішувати питання, хто та чим готовий допомогти, будуть у спільному чаті з військовими. Ми створимо окрему групу в WhatsApp, безпосередньо додаються всі підприємці, хто має бажання фінансувати та підтримати тероборону. Відповідно, там буде вказано список потреб тероборони, і кожен з підприємців визначить, яку ланку він може закрити і, відповідно, буде допомагати тим, чим може. Олександр Кирилович вже більше 10 років співпрацює з різними IT-компаніями і готовий залучати до співпраці з військовими ще й своїх колег. Допомагаємо, чим можемо, в плані і надання там різної оргтехніки, ноутбуків і так далі. Маю дуже багато знайомих із співпрацюю, вірніше, із різними іншими IT-компаніями. Тому прошу весь відомий бізнес долучатися до підтримки у зв'язку в такий складний час, який проходить наша країна. Слід зазначити, на Рівненщині ще й досі триває комплектування тероборони. Нагадаємо, що в ряди підрозділів територіальної оборони можна вступити як на військову службу за контрактом, так і на військову службу в резерві. Станом на сьогодні, в принципі, відсотки укомплектованості вже вище за 70. От конкретні цифри озвучувати не буду, але робота триває, відповідно, військовослужбовці військової служби за контрактом також призивається і рухаємося до рівня укомплектованості до 100%. За словами військових, на цей показник планують вийти вже з початку березня. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.